Українського журналіста Романа Цимбалюка, якого вчора затримали в Москві, вже відпустили із відділку. Спецкор Українського інформагентства. Російські поліцейські затримали за спробу взяти інтерв'ю аспіранта Московського університету, який у річницю окупації Криму вивісив із вікна український прапор. Цимбалюк провів в поліції 2 години. Він вважає своє затримання під час виконання журналістських обов'язків незаконним. А в Українському МЗС такі дії називають провокацією зі сторони Росії.